Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І ми зараз маємо ексклюзивне інтерв'ю. Ми на прямому зв'язку з Євгенією Дудкою, речницею головного управління ДСНСу Дніпропетровській області. Женю, вітаю вас. Доброго дня. Розказуйте, як ваші справи? Як ви? Нічого, помаленьку тримаюся, чекаю, коли вже одужую, чекаю свого повернення додому, тому що дуже сумую за своїми всіма колегами, сумую за своєю роботою, сумую за вами всіма журналістами, моїми любимими. І тому маю триматися, маю швидше одужувати і сподіваюся, що так скоро і все буде. Ми помітили, що останнім часом у вас з'явилося натхнення, мотивація та, власне, сили більше публікувати, спілкуватися з підписниками, адже зараз дуже багато людей за вами стежить і бажає вам одужання, щоб ви скоріше одужали і повернулися на батьківщину. Тож, що вам допомогло вийти на таку, на більшу публічність? Ну, мій мотиватор у всьому цьому, звісно, це мій чоловік і моя мама. Мені Ігор мій завжди говорить, що роби те, що ти вмієш найкраще, це пиши, адже русня забрала в тебе трішки здоров'я, але ми його повернемо, але вони не забрали вміння в тебе писати. І тому, знаєте, я хочу скористатися тією своєю такою ситуацією, тому що я знаю, що дуже багато у нас постраждали. І будемо казати, що вони постраждали, наприклад, не тілом, але постраждали душею. У них немає свого будинку, вони переїхали кудись дуже далеко, чи ще щось те, що їм війна зіпсувала їхнє життя. От мені хочеться просто трішечки своїми словами підбадьорити, тому що я знаходжуся в дуже складній ситуації, але намагаюся рук не опускати. І от своїм прикладом я хочу трішечки підбадьорити людей, я хочу їм показати, що життя наше не закінчується, ми самі вирішуємо, коли воно закінчиться, ми самі вирішуємо, що для нас саме страшне, і тому варто зі всім боротися. Наші військові зараз боронять наші кордони, нашу Україну, нашу землю, нашу неньку, а ми маємо боронити, коли от ми в такій ситуації, як я, ми маємо самі себе боронити, це наша внутрішня війна з внутрішнім таким агресором, тому що вони спричинили мені це все, і я маю сама вже якось з цим справлятися. Дуже сильно хочу подякувати лікарям нашого Дніпра, тому що те, що вони зробили, це дійсно чудо. У Німеччині навіть би вже не бралися за таку, як я, тому що я приїхала. Ну, 0% було на порятунок. Тобто найголовнішу справу зробили дніпровські лікарі? Так. Дніпровські лікарі, вони мені дали шанс на життя. Все. Є такий міф, що все ж у Європі, в Німеччині медицина зовсім іншого рівня, ніж в Україні. От те, що ти побачила, поясни порівняння от української. Те, що зробили наші лікарі в Дніпрі, це просто чудо. Тому що будемо говорити так, вони зробили це голими, своїми золотими від Бога руками. Те, що є, от в Берліні я проходжу лікування, тут дуже багато різних пристроїв, приладів. Тут лікарі, наприклад, до тебе не так часто заходять до палати і тебе не дивляться, не обстежують. Вони дивляться все по результатам крові. Тобто кожного дня вони беруть аналіз і вже виходять з цього аналізу, яка там ситуація. У мене відбувається внутрішня. Наші лікарі зробили таку річ нереальну. Вони врятували мене, тому що я приїхала, в мене було 0% на життя, і вони самі тоді сказали, що ми нічого не обіцяємо. Стосовно того, що в Німеччині сильна медицина, так, вона реально сильна, тому що у них дуже багато різного виду медикаментів, які рятують. Харчування те, яке я отримую вже сьомий місяць, наприклад, в Україні немає такого харчування з такими компонентами. Тобто мене українські лікарі врятували, але далі мені стан потрібно було підтримувати за допомогою їди, тої їжі, яка мені капається в вену. І такого не було.
Україні. Все. І було ж прийнято рішення мене відправляти сюди, в Німеччину. Я можу сказати одне, що якби наші в медицині такі прилади, як тут, то, повірте мені, жодна країна в світі не зрівнялася б з нашою медициною. Тому що у нас мало того, що медики знають свою роботу. У нас медики, вони від Бога. Ви подивіться, які медики у нас в лікарні Мечникова. Я ніколи не забуду 16-ту свою лікарню. Тому що там, хоч я й пережила 11 оперативних втручань, але вони врятували мені життя моє, вони робили все, що вони могли, реально голими руками. Якщо на сьогодні рахувати кількість операцій? Дивіться, в Німеччині трішки відрізняється лікування, тому що в Німеччині вони роблять ставку на те, що організм в мене молодий, і він має сам боротися. В Німеччині мені зробили тільки одну операцію, це коли в мене відбулася кровотеча біля печінки. Там вони робили оперативне втручання, тому що могло все закінчитися дуже погано, і тому їм було необхідно. А зараз у нас проходить такий час, де я отримую харчування, я отримую ще додаткові медикаменти, уколи, і чекаю, коли в мене печінка моя прийде до тями, адже в реанімації, коли рятували, дуже багато було медикаментів, і тим самим її пошкодили. Зараз ми чекаємо, коли вона встановиться, і потім можна буде вже робити далі оперативні якісь втручання. Тобто вони у нас відбувається все дуже швидко, у нас лікарі лікують швидко. І можливо, якби у нас, наприклад, були ті медикаменти і те харчування, яке тут, то можливо, мене б вже виписали з української лікарні. А тут вони хочуть, щоб тіло саме себе лікувало. І тому от у мене проходить такий період очікування, сказали, що чекати деякий час, але кожного дня заходять і кажуть, що результати краще, тому ми сподіваємося, що скоро я вже буду вдома. Ми всі у це віримо і сподіваємося, і дуже чекаємо тебе вдома. Женю, а чи можна сказати, що фактично в той день це був тепер твій другий день народження? Чесно, я не приймаю, що це другий день народження. Тому що це сталося не випадково. Я все ж таки вважаю, що нас спеціально атакували. Знаєте, день народження – це другий день народження, коли у людини стається випадкова дорожньо-транспортна пригода, коли ще щось, вона йде, там біля неї бетонна плита якась впала. Не знаю, якісь такі, а це ні, це війна, це не другий день народження мій був. Скоріше за все, це не день народження мій, це мав бути днем смерті моєї. Зараз, коли все загадую той день, я вам скажу чесно, той день я навіть не злякалася за себе, я більше злякалася за своїх хлопців, тому що я, коли відбулося це все, і мене вибухова хвиля дуже далеко віднесла, я приземлилась, мене зовсім нічого не боліло, і просто не могла встати. Я почала мацати так, руки на місці, ноги на місці, вже добре, все, жити буду. Тобто, кожну якусь хвилину свого життя я собі казала, жити буду. Ні, зі мною не можу вже такого статися, все буде good, і мій час не прийшов, я була на цьому, я 100% була впевнена, що мій час не закінчився. І дуже переживала я більше за хлопців, тому що коли я вже Ігора побачила свого чоловіка зараз пораненого, і я ж почала давати собі звіт в тому, що в цьому ангарі зі мною були хлопці всі, і як вони, і що вони, тому що у нас зірвалася ця ракета прямо перед нами, перед моїми очима. Слава Богу, я не знаю, як, хто нас врятував, що нас врятувало. Але слава Богу, що ніхто не загинув, слава Богу, що зараз всі хлопці вже працюють, з ними все добре. Так сталося, що більше постраждала я. Але слава Богу, ніхто не загинув. Це саме головне для мене. Тому нічого страшного, я видихуюся, все буде добре. Вони мене всі чекають. Стосовно того, що
другий день народження – ні, тому що, ще раз повторюся, що це було зроблено ціленаправлено, так як перша ракета прилетіла, розбила це місце. Потім ми приїхали на ліквідацію пожежі, знову повітряна тривога була, ми чекали, що будуть ракети, їх не було. Потім приїхали ліквідувати пожежу вже на саме це місце, знову повітряна тривога, ракети не було. І вже коли ми повернулися в третій раз туди, коли вже всі зайшли туди, в цю будівлю, в цей ангар, тоді вже прилетіла ракета. Тому я впевнена, що це все якось відслідковувалося. Ми розуміли, що на місці там немає ніяких ні військових, нікого, там є рятувальники. Тому це мав бути день вбивства рятувальників. Але, бачите, все ж таки правда на нашій стороні, добро на нашій стороні. І ми всі живі, ми ще їм всім покажемо. Чи можеш ти взагалі осягнути ненависть та, ймовірно, бажання помсти до росіян? Я не хочу прирівнюватися до їх подоби. Я не можу сказати, що в мене якась там максимальна ненависть. Чи, знаєте, мені навіть деяких громадян Росії шкода, тому що у них немає розуміння, що таке свобода. Навіть свобода слова, свобода своїх думок, свобода свого вибору. І я знаю дуже багато знайомих з Росії, які проти цієї війни, але вони відповідають так, а що ми зробили? Ну, тобто, розумієте, вони наскільки там запугані, залякані, без свободи, зв'язані по рукам і ногам, що вони не можуть прожити своє життя. Все. Їм говорять, як потрібно жити це життя. А це, ну, розумієте, це ті самі кайдани, як на раба. Все, вони там раби в своїй країні. І це не їх країна. Ця країна є тільки для одної людини. Ми всі знаємо його, навіть не хочу говорити, вимовлювати його фамілію, прізвище. Тобто це не їх країна. Якщо вони вважають себе громадянами цієї країни, ні. Ні. Ця країна вважає, можливо, що вони там якісь громадяни, якісь раби, чоловічки малесенькі такі ходять, а там по їхній землі. Де більше болота, ніж якихось чорноземів, чи не знаю. Ну, мені шкода, тому що їхні діти, внуки, правнуки і всі-всі-всі будуть дуже довго розплачуватися цим всім. Скільки ми пробачали німців, да? Німецьку, фашистську Німеччину, яка завдала нам такого болю і всього іншого. Це все минулося з такими роками, це пройшло 6 десятиліть, і воно поступово щось щухало. Але все одно ми пам'ятаємо Другу світову війну, так, з історії. Там от моя бабуся, вона рік назад померла, але не пам'ятала до останнього свого дня те, що зробили німці, тому що вона молодою пройшла цю війну. А ви розумієте, що таке? Як ми будемо, як наше покоління, десятки наших поколінь будуть пам'ятати, це ж не якась далека країна зробила нам таку біду. Це у нас з німцями зовсім різний менталітет, різна історія, різний світогляд. Навіть зараз, наприклад, до мене приходять там медсестри або навідують мене, так? Ну, вони зовсім по-іншому дивляться на цей світ, у них свої поняття про цей світ. Ну, ми далекі один від одного, дуже далекі. А з Росією, будемо казати, у нас спільна історія велика. І вибачення не буде, мені здається, ніколи. І дійсно вони будуть там жити у себе, в своїй країні, знаєте, не жити, а просто бути. Просто існувати. І все. Існувати, і навіть я вам скажу, що половина з них буде існувати в пеклі. Обов'язково так і буде. Давай краще ще поговоримо про тебе, а саме про людей, які тебе оточують, які постійно поруч, і про людей, які до тебе так навідуються. І навіть зірки. Розказуй. Знаєте, я вам скажу, що
я писала свій допис такий, що кожна ситуація в нашому житті, якою б вона не була, з неї можна взяти щось неймовірно чудове для себе. І мені скільки відкрилося класних, добрих, небайдужих до мене людей. Зараз я хочу сказати за тих, хто мені пише там до Інстаграму, до Фейсбуку. Такої підтримки я в житті не очікувала. Я не очікувала того, що комусь я можу бути цікавою, хтось може мені писати, що «Дженя, тримайтеся, там ми всі молимося за вас». Ну, це неймовірно, адже коли людина молиться, це я не знаю, це, знаєте, це така вища вже любов людська. Коли ти людину не знаєш, ти просто побачив, що вона там постраждала, і ти за неї молишся. У мене самі найкращі люди в моєму інстаграмі, у Фейсбуці. У мене самі найкращі люди, з якими я тут познайомилася, тому що дівчина Олеся, вона з Одещини, з Одеси самої. Вона також втекла, коли почалася війна, вона переїхала сюди, до Берліну. Вона є волонтером, перекладачем. І вона з перших днів мого перебування в реанімації Шаріте, я не знаю, як навіть Ігор її побачив, як вони познайомилися, вона перебувала біля мене. І вона допомагала Ігору, коли він дуже втомлювався, вона його підміняла, тому що в реанімації була дуже тяжкою. І вона зі мною находилася. Зараз вона мене навідує, провідує, приходить там в гості. І це, ну, неймовірна людина, я їй дуже сильно дякую. Потім в моєму житті з'явилася Танічка. Вона також колись працювала в ДСНС, але потім приїхала до Берліну зі своїм чоловіком. І ми зверталися до неї один раз за допомогою там. І так ми і подружилися. І вона зараз дуже часто до мене приходить, навідує. З дівчинкою познайомилася тут, вона вже працює волонтером, ну, не працює волонтером, а є волонтером в Шаріте для того, щоб вивчити мову, щоб побачити, що таке медичне діло, адже вона будущий майбутній медик. І також якось ми так зійшлися з нею з першого погляду, з першого слова, тому що вона зайшла до мене в палату, і я така ще була сонна, і вона мені говорить: «Доброго ранку! Боже мій, я своїм вухам не повірила, що я чую». Я така: «Що, вибачте, вона, доброго ранку!» І все. І ми з Віронічкою так і здружилися, тому що вона як пташечка до мене, коли вона на чергуванні, вона приходить і мені завжди говорить «доброго ранку». Ну, а за рідний, знаєте, вже в мене й слів немає. Що за мамочку, за мою, що за мого чоловіка, тому що це мої такі мотиватори, це моя така підтримка. Це мій такий фундамент. Так, мама, це, знаєте, це не просто мій янгол охорони. Це той янгол, який взяла собі отак сама крила, відрізала. Мені чіпляє, щоб я тільки жила. Мені дуже шкода, що в неї така доля. Але я обов'язково напишу книжку про неї. Дуже тяжка доля у жінки. Вона і чоловік у неї перший загинув, і там і бабуся вона довго доглядала. Тепер що таке доглядати свою дитину? Це тяжче, болісніше. Тому я не знаю, це людина для мене з великої літери L. Це моя мамусечка, це моя кохання, все життя. І я вам можна сказати, що це не тільки моя мама, це моя подруга. Ми завжди були подругами, завжди там мої дівчата там: «Боже, ти така класна мама, ти з нею про все можеш поговорити». А я навіть, знаєте, не замислювалася над тим, що ви не розмовляєте зі своїми мамами. У мене мама моя знає за мене від А до Я все. Всі подробиці мого життя, тому що вона знає, коли вона мама для мене, і знає, коли вона вмикає подругу для мене. Це дуже класно і, ну, чесно, я Боженьки дуже вдячна, що він саме до неї мене колись відправив. Женечка, ну, ти одужаєш, і ти маму зробиш найщасливішою жінкою в світі, ти подаруєш їй весь світ. Я впевнена, що мотивація в тебе надвелика для цього.
також не можемо не запитати. Нещодавно заголовки українських ЗМІ майоріли тим, що тебе не віддали ціну, Кароль. Угу. Як це сталося? Це супер. Це також доленосна така зустріч, тому що сталося, будемо казати, випадково. Я не знаю навіть як. У мене в Viber приходить розсилка, тому що стикери в мене є. І до мене приходить і там розсилка реклама. І от я побачила одного разу, що вона дає концерт в Берліні 12 листопада. І я не знаю, чому ті пальці і руки самі взяли телефон і написали, що «Тіно, я рятувальниця, запрошую вас до себе в гості». Чесно, я навіть не писала «Доброго дня». І мені так соромно за це, я мені там писала в дописі, і Тіни просила вибачення. Я навіть не розраховувала, що мені хтось відповість. І не розраховувала, що навіть те повідомлення прочитають. Тому що її пишуть сотні тисяч наших громадян, її прихильників, і тут ще якась рятувальниця, що. І через декілька годин мені приходить від неї повідомлення. Я була така вражена, коли побачила. Я так боялась довго відкривати, що там написано. І ми домовилися з нею про зустріч, і вона сказала, звичайно, я тільки за тебе відвідати, все. І, Боже мій, коли вона зайшла в палату до мене, я вам скажу одне, таке відчуття було, що я цю людину знаю не один рік. Вона наскільки добра, вона наскільки щира, позитивна. Вона зовсім, знаєте, як там кажуть, зіркова хвороба чи ще щось. Вона без цього. Вона зразу зайшла, вона взяла мене за руку. Вона так зі мною розмовляла, і я зрозуміла, що їй не байдуже. Ну, вона все питала. Їй не байдуже було до мене. І я їй за це дуже вдячна. Я вдячна за те, що вона приїхала. Вдячна за те, що вона людина. І вона демонструє всім, ну, всій нашій Україні, що ми всі однакові, ми всі єдині, і не можна когось ставити вище, когось нижче. І ми всі однакові, ми всі українці, і ми всі народжені в нашій Україні, тому іншого не може бути, ми маємо один одного підтримувати. І от вона підтримує мене, а я своїм прикладом хочу підтримати ще когось і допомогти. От бачиш, Женю, ти кажеш, якась рятувальниця. А ні, зовсім не якась, ще яка рятувальниця. І ще скільки людей ти врятуєш на своєму величезному фронті. Женю, на жаль, наш ефірний час закінчується. Чого б тобі ще хотілося сказати українцям, дніпрянам? Я хотіла сказати всім українцям, будь ласка, будьте добрішими. Тому що зараз у нас такий скрутний час. Зараз не на часі нам один одного гризти, тому що я дуже багато читаю іноді там коментарів під різними новинами. І ми один на одного гніваємося, але ми один одному не ворог. Ми всі знаємо, хто наш ворог. Я прошу всіх дуже, знаєте, як молитву кожного дня читаю, так і щоб наші громадяни кожного разу кожного дня дякували тим, хто тримає над нами мирне небо. Це ті самі рятувальники, це Збройні Сили України, це наші медики, це наші поліцейські, ну всі, всі, хто волонтери, люди небайдужі, це всі герої нашої країни. І просто бачите пожежних, що вони їдуть на своїй пожежній машині, подякуйте їх слід і скажіть, нехай їх Бог береже. Так, Збройними Силами, з медиками. Тому що зараз наша така підтримка, наша енергетика, наші оці слова, нас Боженька чує, добро нас чує, і ми маємо бути, ми маємо відповідати тільки добро. Як би там лихо до нас не відносилися, що б нам лихого не робили, ми не такі люди, ми не така нація, ми добрі, ми щирі, ми ласкові, ми ніжні. Ми маємо такими залишатися. А негатив, відчуття помсти і всього іншого, воно тільки нашу душу травлять. Тому повірте мені, що розплата прийде, а ми будемо найщасливішою країною в світі. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Женю, молимося за тебе, молимося за всіх захисників і захисниць України і наближаємо нашу перемогу, адже
добро переможе зло, а світло переможе темряву. Дякую тобі за спілкування. Неймовірне спілкування, емоційно доволі непросте для нас обох. Адже я, як журналіст, мала лишатися максимально об'єктивною. Але як тут будеш об'єктивною? Ми справді за тобою дуже сумуємо, дуже хочемо, щоб ти нарешті одужала, і щоб ми всі і надалі робили свою справу під мирним небом. З вами була Анна Гребенщук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».